Українське народне вбрання, вуса на манер кобзаря – одразу помітно, учні підійшли до справи серйозно. У актовій залі міської гімназії напередодні ювілею Тараса Шевченка звучали спогади, найбільш значущі моменти біографії Тараса Григоровича і, звісно ж, його поезії. Чигрине, чигрине, мій друже єдиний, проспав єси ліси, степи і всю Україну. Спи, чигрине, нехай гинуть у ворога діти. Спи, гетьмане, поки встане правда на сім світі. Душе убогі, катам на муку не дались. Сховались, потім розійшлись. І ти їх мусила збирати. І ти, велика, я в женах і їх униніє, і страх розвіяла, мов ту полову, своїм святим огненним словом. Ти дух святий свій пронесла в їх душі вбогії. Хвала і похвала тобі, Маріє. Мужі воспрянули святиє, по всьому світу розійшлись. І іменем твого сина, твоєї скорбної дитини, любов і правду принесли. Акцент на Заході був зроблений на тому, що сьогодні творчість Тараса Шевченка досі актуальна. Вона просякнута любов'ю до рідної землі та українського народу, його культури. Допомогли гімназистам організувати захід вчителі з кафедри української мови. У нас в гімназії вже стало доброю традицією не тільки пам'ятні дати, а будь-які події, які пов'язані з українською мовою, з літературою, гуртом вчителі і діти. Заздалегідь плануємо наші свята і відповідно відпрацьовуємо. І вже проводимо на загальношкільний відповідний захід. Проблем для того, щоб брати участь в якомусь заході, немає. Діти з задоволенням це роблять. У гімназії заплановано цілий тиждень заходів, присвячених 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Туди входитиме конкурс знавців творчості Тараса Григоровича, конкурс читців його поезії, презентація учнями власних творів про Шевченка. Наразі у закладі вже підготовлені виставки, присвячені великому кобзарю, біля яких на перервах збираються зацікавлені гімназисти і вчителі. Ось так діти вшановують пам'ять найвідомішого діяча української культури Тараса Шевченка.